Вітаю, час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька. І про події п'ятниці очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Вирок 7 років тюрми залишається без змін. Дніпровський апеляційний суд відхилив апеляцію Віктора Назарова, якого звинувачують у причетності до збиття літака Іл-76 в небі над Луганськом. 15 грудня у місті відкриваються ялинкові базари. Загалом у Дніпрі працюватимуть понад 200 точок продажу зелених красунь. Вже тиждень мешканці будинку по вулиці Осіння у Дніпрі без електрики. Через сусідів-борждиків. І поки світла в кінці тунелю не видно. Безпечне свято. Напередодні новорічних свят ДСНСники перевірили спеціалізовані магазини продажу піротехніки. Танцюють всі. У Дніпрі відзначили Міжнародний день танго. І про це та інше дивіться далі. Вирок без змін. Апеляційний суд Дніпра відхилив апеляцію генерала Віктора Назарова, якого обвинувачують у причетності до збиття літака Іл-76 в небі над Луганськом. Суд залишив незмінним рішення Павлоградського міськрайонного суду, який засудив Назарова до 7 років тюрми за службову недбалість. Сам Назаров з рішенням не згодний і планує подавати касаційну скаргу, тепер вже до столичної інстанції. Нагадаємо, суди у справі збитого Іл-76 тривають вже 6 років. Літак російські бойовики збили в Луганському аеропорту 14 червня 2014 року. На його борту були 40 бійців 25-ї окремої повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу. Усі вони загинули. Ми вилежали в апеляційних скаргах, ні на одну із них ми не услышали ніякого, скажімо так, мотивованого, обґрунтованого рішення. І вони мене нічим не залікають. І не зламають. Я 6 років втримався і удари, я і далі витримаю. От. І ми підемо в касацію, от. І будемо відстоювати свої права аж до Європейського суду з прав людини. Нема тут ніякої радості, це просто честі і справедливості винесення цього вироку. Хоча він забагато малий, звісно, ну, починаємо з малого. Полоний рішенням апеляційного суду. Я вважаю, що це рішення виважене. Воно винесено на підставі того, що ми з'ясували під час судового розгляду, який відбувся в повному обсязі, та експертиза, про яку прохав. Родини загиблих атовців під опікою медиків. У лікарні Мечникова пройшов традиційний медогляд родичів загиблих захисників. На консультацію до лікарів з різних районів області приїхали 13 членів родин військовослужбовців. Їх оглянули 10 спеціалістів, зокрема кардіолог, невропатолог, окуліст. Також кому потрібно, зробили ультразвукові дослідження та взяли аналізи на кров. У медзакладі кажуть, після обстежень, кому потрібно, зроблять операції. Загалом за 3 роки допомогу лікарів отримали понад 4 сотні рідних загиблих бійців. Я здесь уже не первый раз. В октябре проходил. Мне сделали операцию на глаз, на глаз. Поменяли хрусталик. Сегодня опять пришел, надо делать на втором глазу операцию. 400 человек за это время смогли почувствовать заботу докторов больницы Мечникова. Мы ценим тот подвиг, который сделали их дети. Их мужья и пообещали, сколько здесь будем работать, обязательно будем помогать родным наших героев. При свідомості, але не в собі. Медики пропускають, чоловік, який постраждав сьогодні від вибуху у приватному будинку по вулиці Єнісейській, був під дією наркотиків. Його доправили до Дніпровської лікарні номер 2. Лікарі кажуть, у нього опіки обличчя та рук 2-го ступеню. Зараз пацієнт у палаті інтенсивної терапії. Нагадаємо, вибух стався вночі, але ДСНСники виїхали на виклик зранку. Попередньо газова плита у будинку вибухнула через порушення правил користування блакитним паливом. 53-річного власника оселі рятувальники знайшли на кухні. Стан наразі тяжкий, нестабільний. Наразі чоловік знаходиться під постійним наглядом медичних працівників. Свідомість пацієнта порушена, пацієнт не до кінця розуміє обставини, в яких він знаходиться, місце та час доби.
Через борги сусідів мешканці будинку по вулиці Осіння, 19, уже тиждень сидять без світла. Деякі з них заборгували енергопостачальнику майже 160 тисяч гривень. Поки не сплатять, електрики не буде. Чи жевріє світло в кінці тунелю? Галина Гусак далі. Це будинок 19 на вулиці Осіній. Вже тиждень люди, що живуть тут, сидять без світла. Через борги кілька десятків своїх сусідів, що не платять за електрику. А тут майже 200 квартир. Лиш смеркне, запалюють свічки, миються у холодній воді, телефони заряджають у знайомих із сусідніх будинків, їжу тримають за вікнами. Ліки зіпсувалися, заморожені фрукти, овочі та м'ясо теж на смітнику. Дехто ще намагається врятувати запаси в гаражі, поки мороз на дворі. З цієї сторони фрукти, з тої сторони м'ясо. Ну що ми можемо сказати? Ми думаємо, що воно ще пару днів, воно погибне все. І ми його не спасемо. Воно все тече, все. Лужи стоять. Ужасно живемо. Во-первых, очень много дітей маленьких. Діти, от починається з 4 часов уже темно, діти починають плакати. 157 тисяч гривень. Стільки завинили тут енергопостачальнику. Як нам, плательщикам, постоянним плательщикам, не должникам, як нам жити? Зараз, на даний момент, по нашим підсчетам, ми обзваниваємо всіх, у нас по дому 8 должників, не плательщиків. І ці боржники, каже Галина Рогозна, заявили, не платили і платити не будуть. Енергопостачальник же на поступки йти не збирається. У дніпровських енергопослугах говорять, вранці гроші, ввечері світло. З нашої сторони, як надіжна поставка, з їхньої сторони своєрівненість оплати. Соответственно, мы отключили объекты коммунального предприятия «Жилсервис-14», которые, скажем так, мы на сегодня имеем право, полное право отключать за неплатежи. А у жилсервісі 14, на чиєму балансі будинок, збираються вирішувати проблему через суд. Должники різні. Є люди, які умерли, є, яких просто, в принципі, не відкривають. Є не зовсім благополучні. По всім цим квартирам виставлені досудові вимоги, після яких ми будемо отримати рішення суду, ну, взискання. У мешканців є ще один вихід – підписати прямі договори з енергопостачальником. Втім, поки зберуть усі необхідні документи, може й кілька місяців минути. Судова тяганина – це теж не швидко. Відтак, поки що люди сидять без світла. Скільки житимуть при каганцях – невідомо. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Частково буде платним. Міністерство освіти та науки хоче зробити ЗНО з деяких предметів платними. Цю ідею відомство винесло на розгляд громадськості. Наразі йдеться про те, що учасники, які хочуть здати більше тестових предметів, ніж встановлено МОН, робитимуть це власним коштом. Обговорення запропонованих змін триватиме до 21 грудня. Нагадаємо, наступного року кожен учасник ЗНО має право пройти тестування щонайбільше з 5 дисциплін. У 2021 році зовнішнє незалежні оцінювання складатимуть із 12 предметів. Більш шкідливі їжі. З 2021 року у шкільних їдальнях в Україні буде тільки здорове харчування. Про це повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. У нових правилах низка обмежень щодо продуктів з великим вмістом солі, цукру та жирів. Раціон школярів має бути збалансований та містити злакові, овочі, фрукти, ягоди, м'ясо, рибу, яйця й молочні продукти. Також з 1 січня школи повинні забезпечити окреме харчування учням з дієтичними потребами, зокрема тим, хто не вживає продукти з глютеном і лактозою. Для цього батькам треба надати довідку від сімейного лікаря, де мають бути прописані діагноз і особливі вимоги до харчування дитини. В санітарному регламенті вже встановлено і перелік харчових продуктів, які заборонено продавати в шкільних буфетах, а також в шкільних автоматах. Це, зокрема, снеки, такі як чіпси, сухарики, попкорн, м'ясні і рибні продукти промислового виробництва, ковбаси, сосиски, копчена та солена риба. –
Плюс 759. Стільки нових випадків коронавірусу виявили на Дніпропетровщині за останню добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі – 341. В Україні за попередню добу зареєстрували 13 514 нових хворих. За даними МОЗ, крім Дніпропетровщини, в антилідерах – столиця, Київська, Запорізька та Одеська області. Загалом, з початку пандемії коронавірус підтвердили у більш як 870 тисяч українців, понад половина вже одужали. Ми почали фіксувати таких хворих, які другий раз хворіють на COVID-19 і в Чернівецькій області, і в Кіровоградській області, і в інших областях. Це люди, в тому числі, які вперше перехворіли від 3 до 5 місяців тому, і зараз вони захворіли вдруге. Тому на відповідне дотримання правил, які встановлені в країні, і виконання рекомендацій Міністерства охорони здоров'я є надважливим, в незалежності від того, перехворіли ви або не перехворіли. Вакцинація від коронавірусу в Україні може стартувати вже з 1 березня. Для цього для виробників вакцини збираються відкрити доступ на ринок за пришвидшеною процедурою. Зразу після реєстрації вакцин. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. У МОЗ вважають, що треба забезпечити доступ до безкоштовної вакцинації всім українцям, однак першочергово щеплення все ж робитимуть медикам, педагогам, військовим та людям із супутніми захворюваннями. Нині у черзі на вакцину від COVID понад 7 мільярдів людей в усьому світі. У Дніпрі відкрилася ще одна новорічна приймальня, от тільки тут хазяйнуватиме не Дід Мороз і навіть не Санта-Клаус, а його дружина – новорічна місіс Санта. На такий спосіб голова правління громадської організації пані патронеса Ганна Карпаченкова вирішила і подарувати дітям радість, і допомогти їм. До ініціативи можуть долучитися всі бажаючі. А як це зробити? Ганна розповість у нашій студії. Доброго дня. Так, я всіх вітаю і радію тому, що ми вже докрокували з вами до місяця грудня і дуже скоро в нас прийдуть свята. Хтось святкує Різдво, хтось святкує католицьке, хтось православних, хтось більше поважає Новий рік або свято Святого Миколая. Однак всі ці свята – це про добро, про казку і про те, що дітей треба підтримувати і розуміти, що їм потрібна любов, турбота дорослих. Тобто в цьому і полягала головна ідея місіс Санти. Взагалі, як вона виникла? Помагали жінкам з дітьми, які страждали від домашнього насильства упродовж цього, мабуть, найтяжчого року, який я пам'ятаю взагалі за своє життя. І дуже багато ситуацій там, де була загроза життю і здоров'ю, і в тому числі маленьких дітей. Нам би дуже хотілося показати свою турботу, любов, захист не тільки жінкам, а й дітям, в яких, на жаль, оці ситуації домашнього насильства відняли певну частину їх дитинства. Ви якось дізнавалися, про що мріють ці діти? От які в них бажання? Так, звісно. Я навіть декілька листів сьогодні взяла з собою. Ну, як бачите, вони такі звичайні, дитячі. І так, діти пишуть насправді і Дідусю Морозу, Святому Миколаю, Санта-Клаусу. Але ці листи потрапляють до приймальні місіс Санти. Вони от просять більше щось матеріальне, чи якісь бажання в них такі більш ефемерні? Є і прохання про подарунки, машинки, ляльки, конструктори, а є і прохання про смартфони і, наприклад, планшети. І діти так і пишуть в своїх листах, що нам би хотілося для того, щоб навчатись, ну, іноді трошки пограти. Вітати в першу чергу. Ви плануєте дітей ветеранів АТО і діточок, які постраждали від домашнього насильства. Тобто це дві основні такі, да, категорії, яким допомагати? Так, саме так. Ну, взагалі можна сказати, що в нас, в принципі, три категорії. Це діти постраждалі від домашнього насильства, це діти, багатодітні сім'ї або ж, які опинилися в певних складнощах
ветеранських спільнот та військовослужбовців АТОС. І третя категорія – це дітки, які опинились в крайній бідності. Але, що б мені дуже хотілося сказати і звернутися до нашої громади міста Дніпра, до дорослих, які, звісно, хочуть зробити добру справу до цих новорічних свят. От ми не вітаємо дітей, які перебувають в інтернатних закладах. Скажіть, будь ласка, куди можна звертатися, щоб до місії Санти точно дійшли побажання? От це електронна адреса, чи це явні от такі листи, які ви сьогодні показали? І ну, за якою адресою, власне, звертатись? Я прошу звертатися все ж таки більше тих чарівників і чарівниць дорослих, які хочуть здійснити мрію дитини. Тому що листи вже від дітей ми майже всі, які би ми могли покрити, ми вже отримали. Але хоч і для дітей таких батьків, хоч і для дорослих, які би хотіли придбати і подарувати дарунок, я запрошую на сторіночці в Фейсбуці «Приймальня місія Санта». Ви побачите там фото з місія Сантою, ветераном. Будь ласка, приєднуйтесь. Сторінка в Фейсбуці «Приймальня місія Санта». А також можна за номером телефону, на якому є ще Telegram і Viber. Це номер телефону громадської організації пані Патронеса 099-632-7701. Ну що ж, Аню, дякую вам, що завітали на відкритий. Дякую за запрошення і можливість поговорити про такі добрі новорічні справи. Я нагадаю, що сьогодні у студії була Ганна Карпиченкова, голова правління громадської організації пані Патронеса та ініціаторка новорічного проєкту «Приймальня місіс Санте». Говорили про добру новорічну ініціативу і як до неї долучитися. З 15 грудня у Дніпрі запрацюють ялинкові базари, а вже за тиждень у місті працюватимуть 60 легальних точок продажу на ринках та 148 у різних районах міста. Усі дерева мають бути з чіпами, продавці з документами. Першу у Дніпрі точку продажу новорічних красунь відвідала Юлія Демченко. На набережні Заводській неподалік річкового порту вже кілька днів поспіль продають ялинки. Це перша у місті офіційна торговельна точка. Тут є дерева як з довгою хвоєю, так і з короткою, різних розмірів та пишності. Така ялинка у нас 80 гривень стоїть, але це на полметрове. У нас там представлені ще менше ялинки. І також є метрові і метр плюс, там метр 20 іноді бувають, вони будуть подорожі. Продавець Кирило розповідає, відвідувачі ялинку обирають прискіпливо. Комусь треба дерево на дерев'яній опорі, комусь на залізній. Хтось шукає високу та пухнасту, а комусь до душі маленькі та компактні. Метрові ялинки по 350, ті, які повище, вони будуть вже 600, 800, є великі, які 1000-1500 навіть продаються. Загалом цього року, кажуть фахівці, у різних районах Дніпра працюватимуть 148 точок продажу ялинок. Ще 60 облаштують на міських ринках. Дерева, якими торгуватимуть, привозитимуть здебільшого з Чернігівської і Полтавської областей, будуть зелені красуні із дніпропетровських лісгоспів. Вони з чіпами і за допомогою електронного коду можна дізнатися більше інформації про ялинку на сайті «Укрфорест». На легальных точках должны находиться. Первое – протокол измерения радиологии на елке, акт о законности происхождения елки. То есть должно быть видно, откуда и где куплена эта елка. Каждая елка должна быть чипирована. И, естественно, должен быть договор с коммунальным предприятием благоустройства города, который разрешает размещение именно на данном адресе. Переважна більшість ялинкових базарів запрацює у Дніпрі з 15 грудня. А ось до опівночі 31-го усі торговельні майданчики мають бути прибрані. 1 січня це перевірить міська інспекція з питань благоустрою. І у разі невиконання вимоги на підприємців складатимуть адмінпротоколи. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Перевірені та попереджені ДСНСники напередодні зимових свят вирушили в рейди магазинами святкової піротехніки. І підприємців перевіряли якість продукції та сертифікації. Покупцям вкотре нагадали правила безпечного запуску петард, бенгальських вогнів та феєрверків. Чи знайшли порушення та де можна купувати якісний новорічний антураж свят – далі у сюжеті.
Дніпрянин Руслан Карабаю прийшов до магазину піротехніки за салютами і фейерверками. В їхній родині запускати їх на різні свята – багаторічна традиція, розповідає голова сімейства. Без запуску в небо яскравих вогнів не обходиться жодне свято. І Новий рік – не виключення. На Новий рік – це, як завжди, як звичайно, старий Новий рік, Рождество. Ну, а так, свадьби, дні рождення. У нас весело проходять праздники. И дети, и внуки есть, все. Поэтому без салюта не обходится ни один большой праздник, а Новый год тем более. Тетяна Кучегура розповідає, продажа піротехніки – це їхня сімейна справа. Жінка з дітьми займається цим бізнесом понад 20 років. У них в магазині розмаїття піротехнічних виробів – від звичайних бенгальських вогнів до дорогих фейерверків, фонтанів і салютів. Ціна товару коливається від 200 гривень до 10 тисяч. Покупаються фонтани. Фонтани, то, що називається фонтани, це гарячі фонтани, які ставляться на вулиці і піднімаються красивим таким, ну, сноп іскр, які теж, виходить, дуже піднімають настроєння і украшають праздник. Звісно, бенгальські огні, потім різні мілкі там жучки, там зустрічаючі шарики, то, що просто, ну, виходить, що створює якийсь звуковий ефект і світовий. Це теж виходить, що, ну, створює якесь праздничне настроєння і радує людей. Але піротехніка – це не лише краса, але й небезпека. Тому ДСНСники з'являються в точках їх продажу часто. Особливо напередодні новорічних свят. Фахівці кажуть, в першу чергу перевіряють наявність документів на продукцію, звертають увагу на її термін придатності та умови зберігання. Радять споживачам купувати фейерверки та салюти виключно в спеціалізованих точках. Звертати увагу на знак відповідності, на термін придатності, на його цілісність, щоб він не був пошкодженим, запитувати у продавця сертифікат відповідності, декларацію і потім тільки покупати. Перевірка в магазині піротехніки триває кілька годин. ДСНСники говорять, важливо уважно все оглянути, аби убезпечити покупців. Упаковка продукції має бути неушкодженою. Іноді товар забирають на експертизу. Дуже важливо звертати увагу саме на те, як розташований гніт. Тобто він повинен бути максимально схований, приклеєний, не був відкритий. Тобто це забезпечує, щоб, не дай Боже, там не було ніякого несанкціонованого спрацювання. На Дніпропетровщині 7 спеціалізованих магазинів, де продають піротехніку. В ДСНС кажуть, перед новорічними святами перевірили усі. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Чотири ноги, дві голови і одне серце. Від забороненого танцю до нематеріальної культурної спадщини людства. 11 грудня світ відзначає День танго у день народження його короля, аргентинського актора Карлоса Гарделя. Цей танець-імпровізація, міні-модель, взаєминний з чоловіком і жінкою. У ньому і пристрасті, конфлікт, і ревність, і третій зайвий. Танго – це суміш танців емігрантів з різних континентів, які з'їжджалися до Буенос-Айреса в кінці 19-го століття. А як танцюють танго у Дніпрі? Галина Гусак розкаже. В день вони – директор підприємства з ремонту оргтехніки та бухгалтерка, а вечорами танцюють танго і інших цьому навчають. Це почалось з великого бажання жінки танцювати щось в місті. Вона до цього ходила на бальне, але там не було взаємодії, не було душевності. І ми спробували піти на танго. В танго – великий елемент імпровізації, емоцій, зацепило, і десь года через 2-3, я вже точно не пам'ятаю, начал преподавати. Ми з Вовою працювали вместе на одній роботі, і він предложив мені сходити на аргентинське танго. Сказав, що вони з жінкою ходять вже давно, їм дуже подобається, і я вирішила спробувати. Вовина партнерша, яка преподавала з ним, вона пішла в декрет. І преподавати було не з ким, і він мені предложив, і я согласилась. Відтак їхній школі вже 4 роки. За плечима сотні учнів. А ще безліч вечірок, фестивалів, пікніків, днів народжень, хрестин і весіль. Адже, кажуть тренери, у них незвичайна школа, а велика танго-сім'я. Танцюристи ж стверджують, тут розвивають і тіло, і душу, а танго – не просто танець. Чувственний танець, і ти намагаєшся знайти себе в ньому. Саме вираження, удовольствие від движення і від взаємодействия з партнершей. Танго дуже похоже на отношения між чоловіком і жінкою, причому це дуже складно
вначале дается. Танго – это про человека, про его взаимоотношения с его телом и про его взаимоотношения с другими людьми. Любовь, время, осознание. Это близкие объятия, это страсть, это... Защита. Тут займаються танго програмісти, юристи, підприємці, журналісти, поліцейські, учителі, психологи. Михайло Пантелейчук зізнається, йому завжди подобалось дивитися, як танцюють інші. Та свій вільний час проводив у спортзалі, а потім переконався, щоб займатися танго, не існує ні обмежень, ні перешкод. Я жму штангу 120 кілограм, ну який з мене там танцор танго? А потім мені мій знайомий хороший чоловічок підказав просто пойти попробувати. І от 100-кілограмовий мужик, який завжди вважав танець заняттям для молодих, і для худих, тонких і прочее, 4 роки в танго. Чоловіків у танго, виявляється, не бракує. Навпаки, не вистачає дівчат. Олександр Черменський уже 3 місяці не може знайти партнерку. Тож поки що змушений ходити лише на ті заняття, де танцюють один з одним по черзі. Я іщу, жду партнершу, дорога. Якщо приймаєш рішення, якщо тобі це дуже подобається, то жду дзвінка. Найстабільніші пари в танго ті, які разом і в танці, і в житті. Як то Максим і Тетяна. Вони – ще одна тренерська пара. Почалось з путешествия Макса в Аргентину. І він, наскільки впечатлений, приїхав оттуда, що я поняла, що потрібно діяти. Я попав на шоу, яке було гала-танго. Я посеред ночі позвонив Тані під впечатлением. А коли повернувся оттуда, то на самом деле я вже зрозумів, що я на крючке. І Таня вже приготовила сюрприз в виде того, що ми йдемо. Тренери говорять, танго – це соціальний танець-імпровізація. Партнер мовою тіла пропонує партнерці виконати той чи інший рух. І вона має зрозуміти. Зізнаються, навчати цьому складно. Щоб більш-менш опанувати танго, знадобиться років зо два. Я би дуже рекомендувала його сімейним парам. Тому що це, насправді, наскільки розкриває партнера. Коли ми пішли на танго, ми наскільки почали взаємодіяти по-другому. І займатися танго дорослим у Дніпрі можна щонайменше у 4 школах і ходити на мілонги, танго-дискотеки. Усіх причетних до свята цього пристрасного танцю вітають Галина Гусак, Денис Прикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину це всі новини. Гарного вам вечора. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!